Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дві швидкі та смачні закуски, які ідеально підійдуть для свят або вечірок. Вони неймовірно прості, але такі смачні, що від них просто неможливо відірватись. Це будуть міні-сендвічі з крекерів. Одну закуску я зроблю холодною, а іншу теплою. Повірте, друзі, зникають зі столу ці закуски першими. Почнемо з холодної. Для начинки мені знадобиться 200 г крем-сиру. Зазвичай мене питають, чим можна його замінити або як приготувати вдома, і ось в кінці цього відео я покажу, як я роблю крем-сир самостійно. Отже, до крем-сиру я додаю дрібно нарізані пір'я зеленої цибулі від 4 цибулин. Якщо вам важлива вага, то це близько 25 грамів. Далі болгарський перець. Щоб закуска була не лише смачною, а ще й яскравою, я використовую перець червоного кольору. Нарізаю його дрібно, щоб він гарно виглядав у маленьких закусочках. Для вказаної порції мені знадобиться лише 50 грамів перцю. Тепер трохи сиру, теж всього 50 грамів, і також нарізаю дрібно. Сир бажано брати жовтого кольору, так буде виглядати дуже привабливо. Наприклад, це може бути чеддер. Додаю пів чайної ложки сушеного часнику, більше спецій не потрібно. Крем-сир за моїм рецептом вже містить достатньо солі, але якщо хочете, скуштуйте і додайте за своїм смаком. Все добре перемішуємо та начинка готова. Тепер все дуже просто, беремо класичні крекери без домішок і з нейтральним смаком. Викладаємо на кожен по одній повній чайній ложці начинки і притискаємо зверху другим крекером. Так формуємо всі закуски. Ось так дуже апетитно вони вже виглядають. За бажанням можна прикрасити будь-якою зеленню. Я вирощую мікрозелень на підвіконні, і це чудова прикраса для таких страв. Переходимо до другої закуски – теплої. Для цього я спочатку застелю пергаментом форму для випікання. Злегка його зминаю, щоб він краще лягав у форму, і потім буду формувати самі сендвічі. Окрім крекерів, мені знадобляться скибочки твердого сиру та балик або шинка. Сир я нарізаю на 4 частини, а балик залишаю цілим, оскільки сендвічі у мене невеликі. Тепер викладаю все на крекери, спочатку балик, потім сир і знову крекер. Готую таким чином усі заплановані сендвічі. Далі складаю їх у форму для випікання та готую заливку. Для цього розтоплюю вершкове масло і додаю пів чайної ложки сушеного часнику та 1-2 чайної ложки французької гірчиці. Перемішую та пензликом змащую сендвічі. Потім я додаю зерна гірчиці зверху крекерів, так як вони будуть виглядати дуже стильно. А також можна прикрасити кунжутом та зернами льону. Ставлю сендвічі у духовку, розігріту до 180 градусів, та запікаю 10 хвилин. А після запікання розрізаю розплавлений сир, щоб вони легше витягались, та викладаю на тарілку. Прикрасити можна зеленню і все готово. Вони дуже смачні і як теплі, і коли вже трохи охолонуть. А після приготування другого виду закусок я хочу показати, як я готую крем-сир Філадельфія, адже це одне з найпоширеніших питань, яке я отримую. Отже, для приготування крем-сиру я змішую сметану та густий грецький йогурт. Він має бути без домішок, просто натуральний йогурт. Додаю 1 чайну ложку соку лимону
та 1 чайну ложку солі без гірки. Якщо ви готуєте крем-сир для десертів, використовуйте лише пів чайної ложки солі. Все добре перемішую і викладаю на сито, яке я застеляю марлею, складеною в декілька шарів. Це потрібно для того, щоб зайва рідина могла стекти. Після того ставлю все в холодильник, де він має простояти всю ніч. Час залежить від того, наскільки щільний крем-сир ви хочете отримати. Чим довше він простоїть, тим більш густим він буде. А вранці ви отримаєте чудовий крем-сир, який підходить для різних страв. Для мене за смаком цей рецепт найбільше нагадує оригінальний крем-сир, тому, якщо вам потрібно, користуйтесь цим рецептом і готуйте смачні продукти з ним. Готуйте, куштуйте та пишіть в коментарях, що з цього відео вам сподобалось найбільше. Смачного, друзі!